Цього разу Вовчик нас виявився просто геніальним штурманом. Завіз нас в хащі, реально в джунглі. Не знаю, куди його дорога показувала, але одна з доріг, яку він вибрав, показувала тупо вгору без асфальту, а друга – це об'їжджати 7 кілометрів. Каже до Володі, там гірки будуть? Та ні! І весь час були гори, вгору. І ми ось тут от біля якоїсь халабуди серед джунглів на горі стоїмо. Слава Богу, є річка і манго. Можна трошки менше злитися, коли їш манго. У Марка продовжується ріст зубів. Знову він цілу ніч кричав. Всі собаки десь там, напевно, село і гавкали. Чули дитячий голос. Марко, Молодець. Вівсяночка, кукурудзянка. І мигдальні горішки. Мелені. Все це з соєвим молочком. Ох і нежданчик. Вже якось відвиклося від таких доріг в Таїланді. І того 3 кілометри он такого було. В'їжджаємо на паромну пристань. Зараз буде переправа на острів Самуї або Ко-Самуї. Як кому подобається. Насправді наша мандрівна сім'я не полює за всілякими туристичними місцями, але цього разу ми вирішили подивитися на мекку туристичну – це острів Самуї. Уявляєте, що 40 років тому на острові Самуї не було жодного туриста, а потім, як навалили з заходу, так і не перестають до цього часу. Якщо з'їхати з головної дороги на острові Самуї, то ви потрапляєте в звичайну сільську місцину Таїланду, звичайні хатки, трошки трешнячок і такі посміхнені тайці. Проте велосипед – не найкращий вид транспорту на Самуї. Тож наступного дня ми орендували мопед і досліджували острів саме на ньому. Ось такі от класні зараз дороги на острові Самуї. Але ви собі можете уявити, що ще в 1970 році тут не було ніякого асфальту, лише звичайні стежки. І місцевим жителям доводилося цілий день долати шлях з одного боку острова на інший. На мопеді ми об'їхали майже весь острів. І особливо нам подобається спостерігати за простими людьми. Як вони живуть, що вони роблять, що вони їдять і чим займаються щодня. Острів Самуї, де зараз ми знаходимося, це туристична мека. О Боже, люди зі всього світу приїжджають сюди ніжитись на сонці, пити кокоси і взагалі смакувати тайське життя. Цей острів є другим за розмірами після ще одного туристичного місця – це острів Пхукет. І тому, відповідно, як і на Пхукеті, так і на Самуї багато пляжів, багато білого пісочку, море, сонце і благодать. Пляжі – це дуже важливий елемент тут, на Самуї. Їх аж 12.
Це пляж Бангпо. Дуже-дуже красивий, з прекрасним блакитно-бірюзовим морем, Септосіамською затокою, і довжина його аж 4 кілометри. Тому якщо ви зранку полюбляєте бігати, це місце саме для вас. Ми сюди випадково потрапили, бо ми тут поселилися, не знаючи про цей пляж нічого, але коли ми його побачили, то зразу закохалися. А це пляж Меєнам. Один з найпопулярніших і перший пляж, куди приїхали перші туристи і де було збудовано перший готель на Самуї. Цей пляж такий ще довгий, аж 4 кілометри. Можна йти безкінечно. Але, чесно кажучи, особисто для мене тут мені не настільки затишно, не настільки красиво, як на нашому пляжі, де зупинились ми, на Бангпо. Та й вода тут якась трошки брудненька. Ну, але кожному своє. Є люди, які обожнюють цей пляж, і тому їх тут так багато, напевно. А ще тут є такі місцеві тайці з опери Одеси чи Криму. Пахлава мідовая! Тільки в них замість пахлави манго, банани і ще якусь, я не знаю, що це. А, кокос. А знаменитий тайський масаж робиться скрізь, навіть тут на пляжі. А це пляж Талінгам. Хоч він і досить маленький в довжину, але дуже красивий і такий захований майже від людей. На узбережжі цього пляжу багато пальм, трошки людей, багато колориту. І тут красивий захід сонця. And what will you do with this? Fry. Right. Fry with chili pepper. Okay. After stir fry, already eat with rice or eat. Eat with when you have drink. Okay. Rice, rum, coke. You can eat. Alcohol drink? Yeah, good. You can to see in the fresh market. They have sale. For 1 kilo, maybe 60 baht for 1 kilo. We can buy easy, but good to look by yourself. Yes. Have fun. More interesting Yes. when you do Yes. session alone. А цей специфічний звук, як нам сказала ця жінка, допомагає їй шукати молюски. Бо так, чуючи цей звук, молюски розкриваються, і тоді вона їх легко збирає. So loud. Одне з найкрасивіших, найзагадковіших і найспокійніших місць тут на Самуї, які ми бачили, це так званий Magic Garden. Тут багато різних дивних скульптур, чудернацькі будинки з каменя, річка, водоспад, густі джунглі довкола, все оплітають. Як на мене, досить дивне і незрозуміле місце. 花红色美出游，老夫
包子没有动，山坡古树遍布菜，都要翻了踩踩踩。 Знаходиться цей Magic Garden високо в горах, майже по центру острова Самуї. І добиратися сюди було дуже непросто. Наш мопед просто захлинався, тому що дуже круті підйоми насправді. Підйомчик ще той. Самуї насправді дуже гірський острів. І зараз ми піднімаємось так, що мопед до упора вижимаємо газ, а він тільки 20 кілометрів видає на годину. Ще хвилину тому ми були в джунглях, їхали по серпантинах, по горбах, по горах. А виїхавши сюди на трасу, ми потрапляємо в цивілізацію. Оце це ми і любимо Самуї. Він не лише має контрасти колориту, але й контрасти доріг і різноманіть. Джунглі, дорога, джунглі, розвиток. Юху! Ми знаходимося в ще одному дуже туристичному місці, яке називається Grandma and Grandpa, дідусь і бабуся, бо стоїть собі такий камінь у вигляді фалоса. Хтось його побачив і думає, тож і є ото чоловіче достоинство. А поруч стоїть якась така дирочка, думаю, йой, та то ж ніби це жіноче достоинство. Я не знаю, чи він був обкурений, чи він просто був щасливий і закоханий, чи то, може, була вона. Але він так замислився, чи вона, і думає, що ж то з того робити. Назвав то дідусь і бабусею, зробив туристичним місцем, і тепер мільйони туристів сюди приходять, аби подивитися на оцього камінчика у вигляді фалоса, що тягнеться до неба, і таку дирочку красиву, яка стоїть скромно і думає, ой, мене сфотографують чи ні? Друзі, ми розпочинаємо відповідати на ваші запитання, і в свою чергу я нагадаю, що запитання ви можете ставити лише на нашому каналі «Двоколісні хроніки» в Ютубі. Питання. Розкажіть про новий маршрут, так як після закінчення відрізку Україна-Австралія стало незрозуміло, куди ви направляєтесь. Отож, куди ми їдемо? Насправді ми собі з Володією запланували об'їхати довкола всю землю. Пів землі ми вже об'їхали, себто від України до Австралії, де в Австралії народився наш Маркусик. Ну, а далі ми знову повернулися в Азію, стартували з Пенангу, Малайзія, Таїланд, Лаос, Китай. Китайську візу вже отримали. Оскільки ми їдемо на велосипеді, то наш рух трошки заповільнений, ніж там автостопом чи ще якось. І ще в нас є бейбік, Маркусик, від якого залежить дуже багато, тому що він не завжди хоче їхати, він інколи капризує, хоче розважатися, дивитись довкола, тому ми інколи дуже повільно рухаємося. В таких мандрах, як наші веломандри, ми також залежимо дуже сильно від погоди. Отож, взагалі за планом після Китаю спробувати отримати японську візу. Якщо це не вдається, то ми пробуємо отримати канадську візу. І з Канади ми хочемо їхати в Сполучені Штати Америки та в Південну Америку. Чому Канада, а не навпаки там з Південної Америки? Тому що в Канаді буде якраз літо, і до початку такої глухої осені і до зимноти ми встигнемо доїхати півдня Сполучених Штатів Америки. Себто це ще раз підтверджує, як ми залежимо від погодних умов. Якщо ж нам вдається отримати візу в Японію, і ми там, можливо, довше побудемо, я не знаю, як воно вийде, то тоді вже ми не зможемо поїхати в Канаду, бо буде зимно, а ми тоді рушимо в Південну Америку. Отож, відповідаємо ще на одне запитання, коли ми повернемось в Україну. Зважаючи на всі наші плани, на наші маршрути, то приблизно виходить, що наприкінці 2018 року, друзі, ви можете нас зустрічати на Батьківщині.